Окремий клаптиковий батальйон. Так жартома себе називають олександрійські майстрині з плетіння сіток. На їх рахунку вже сотні квадратних метрів захисного полотна. А скільки точно, ще не рахували. Почали ми працювати з 28 лютого, і тоді було дуже багато. В нас доходило до 8 сіток в день, щоб ви розуміли. Якщо зараз ми не кожного дня навіть встигаємо, от, наприклад, таку величезну 10 на 20, нас взагалі біля тижня уходить на цю сітку, то тоді в нас було стільки людей, що ми встигали до 8 сіток в день здавати. Все, я маю надію, що коли буде в нас уже такий час, що в мене буде трохи перепочинок, я їх підрахую. До масового плетіння сіток долучилися майже всі заклади культури Олександрії. Творчі працівники і викладачі опанували новий профіль. Тепер заохочують до роботи своїх друзів і навіть дітей. Щонеділі, щосуботи, коли ми уходимо, коли в будний день, то вони розуміють. А субота і неділя, вони кажуть, а що, ви також іде туди? Я кажу, а війна закінчилася? Вони кажуть, ні, все. І більше у нас цього питання не виникає. І ось недавно вони кажуть, мама, у нас літо, канікули, давай поїдемо на річку. Я кажу, зробимо сітку і поїдемо на річку. Ми зібрали 5 дітей, тобто мої похресники, діти, і ми плили сітку, і вчора ми були на річці. Плетуть сітки олександрійці і гості міста різного віку і професій. Хто приходить на пару годин, а дехто тут вже кілька місяців. Олександра Папунова з Харківщини за мудрість і кмітливість вважають бригадиром цеху. Приїхали з-під Харкова, після того, як над нами почали рватися оці яких іскандери. От, прийняли нас тут добре. Треба щось робити, от і робимо. Чим можемо, тим допомагаємо нашим оборонцям. Таких цехів лише в цьому закладі культури 4. У кожному своя методика плетіння. Ми плетемо через 2 клітинки і змійкою плетемо. Але є різні методики, сітки плетіння є. І оплітаємо кожну кліточку, і є і квадратиками плетуть, є і другі сітки, які плетуть, називаються вони кікімори. Ну там більше роботи. Найбільш складна і, можна сказати, ювелірна робота – це плетіння маскувальних костюмів. Робимо ми її з такої тканини, що перевіряємо лампою нічного бачення. Ми розуміємо, що вони не відзеркалюють і не відбивають світла. Робимо їх з маскітними зараз, да, від комара і гнуса. Ну і, звичайно, прошиваємо обов'язково мішковіну. Мішковіна, саме оця конопляна нитка, вона що так гарно покриває, да, вона дає такий сухої трави, що вночі вона дає ефект трави, саме трави, темно-зелений такий. Тобто взагалі скривають хлопців і вдень, і вночі. Матеріали отримують з різних регіонів України та з-за кордону. Наприклад, сітку основу надсилають друзі з Туреччини. А для плетіння підходить будь-яка тканина відтінків зеленого та коричневого кольорів. Також завжди потрібні робочі руки. Адже замовлення від окремого клаптикового батальйона завжди затребувані на передовій. Щоб підтримати волонтерів, можна звертатись за номером на екрані. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.